шаришь. Когда шаришь про спорт. Відбувається м'яч. Знову постріл. Тут вже Ярослав Чернов був на м'ячі. Перекидує. Так. Просто Соєв забиває. На 15 хвилин зустріч. 2-0 на користь команди Канікос. Атакують гравці команди Канікос, потім на дальню стійку стріляє, начебто як секунда. Томчук прокинув собі м'яч, може забувати Томчук, але відбувається. Тепер вже Росисоєв несеться і б'є, буде водити. Томчук перекидає. Росисоєв пробиває вище, є для нього бровка, він під праву ногу підробляє, буде бити. Знову постріл, на дальність вже і буде у команди Тілєга, забиває. Тілєга забиває. Росисоєв собі під праву ногу прокидає, але не влучить. Момент можна забувати зараз. І забувають гравці команди Канікос. Сандр Драга. На 29-й хвилині зустрічі робить рахунок 3-1. І тепер Томчук зібрає м'яч, можна робити перекат і забувати. Томчук забуває. Пробивати. Ну і невлучно. Росисоєв. Дає передачу, можна замикати зараз і забивати цей гол. Четвертий фол для команди Шевка Тілєга. І четвертий гол, відповідно. Я же не можу забити вже.
забиває. Катеріна тут вже Дмитро Сисоєв несеться вперед, Бурба виходить, а Сисоєв б'є і... О, тепер Драга один в один, є там Дмитро Сисоєв, Драга вирішує цей момент. На 10 секунд грати. Ну і чи заб'є зараз у нас команда Нікос? Не забиває. Время. Шаришь. Когда шаришь про спорт.